Поспілкуватись з дикими тваринами та навіть їх погодувати прямо з рук тут може кожен охочий. Найбільше це робити до вподоби дітлахам. Я в лісі попала! Ферма вже давно стала однією з туристичних візитівок Закарпаття. Втім, туристів через карантинні обмеження зараз значно поменшало. Відвідувачі кажуть, таке близьке спілкування з дикими тваринами насправді захоплює. Я тільки пару днів назад почув, що є така ферма оленяча. Мені стало цікаво, я приїхав сюди, щоб побачити. Дуже цікаво, дуже гарні оленята, дуже все тут чудово. Бачите, які вони милі і дружні. Давай, не бійся. Клас, дуже емоційно, приємно. Таке от спілкування близьке з ними. Кормити. Оп. Дитині приємно. Цікаві емоції. Ми хотіли провести сімейний праздник, от приїхали, посмотрели в інтернеті, типу ферму, хотим, щоб потім на було ферму заїхати і здесь посмотреть. Вообще интересно, що є таке в Закарпатті. Це дуже здорово. Це реально достойно. Мені понравилося ці. Що не треба нікуди їхати, да недалеко, рядом можна поїхати посмотреть. Реально много очень емоцій, очень много. Само увидів до дикого звіря, отак от в близості, це дуже здорово. А от вирощують оленів заради їх цінних рогів, котрі використовують у фармакології. З рогів добувають пантокрин, лікарський препарат з цінними властивостями. Вирощуємо ми суто для рогів, для пантокрина. Ми їм в кінці літа, серпень місяць обрубуємо, забирає Тернопільська фармацевтична фабрика. Перших плямистих оленів сюди завезли 35 років тому з Калінінграду. Зараз їх понад 300. Кілька поколінь плямистих оленів тут живуть на території майже 60 гектарів. Вони надзвичайно милі і доброзичливі. І сумувати їм тут, як бачимо, не доводиться. Адже майже кожен день вони спілкуються з туристами. Кілька тижнів тому тут вже народились перші у новому сезоні трійко оленят. Вже за місяць їх стане значно більше. Та поки оленята не підростуть, самки з лісу їх не виводять. А от дорослі тварини залюбки спілкуються з туристами. Кільком найбільш комунікабельним навіть імена придумали. Малиш і Борка у нас є такі два. Вони більш ручні такі. Оцей, бачите, ніхто й не підходить навіть. Це якби главар у них, всі бояться його. Є взагалі... Вони осінню починають, коли в них брачний період починається, та є 2-3 гареми створюють собі, ну, 3 самці, які з рогами, ну, і так розмножуються. Коли спека, та прячуться в лісі або тут. Ну, тут вони більш крутяться, бо туристи приходять, та щось їм перепаде. Як відомо, роги ростуть лише у самців. Причому швидкість росту залежить і від погоди. За кілька місяців вони стануть більш твердими і настане час їх спилювати. Для тварин це на краще, адже своїми рогами у дикій природі вони нерідко калічать один одного. Тепер, наприклад, почали в них пізно рости роги цього року, бо зима була теплою. І почали пізно рости, ну, думаю, так в кінці серпня будемо пиляти. Вони б скидали, ну, але це не є добре, бо їх тут багато. І за сезон, наприклад, ну, за зиму вони б, ну, половина витребили з одного. Ну, вони б почали, коли в них брачний період, почали б, ну, битися і один одного покалічать. Багато є такого, ну, і то не було б добре, бо поголів'я б зменшилось в рази. Поряд з плямистими живуть кози та вівці, які теж не втрачають можливості випросити у туристів трохи їжі. Та все ж оленям вони не конкуренти. Своєю витонченістю та грацією плямисті олені продовжують дивувати та захоплювати.